Je tu ďalší diel série Ukrajinský zetím. Som v kapitole vety. Мы. My. Семья. Rodina. Мама. Mama. Привет. Ahoj. Привет. Ahoj. Привет. Добрый ранок, моє місто. Dobré ráno, moje mesto. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий ранок, студенти. Добре рано, студенти. Добрий день, друзі. Добрий день. Добрий день, камараті. Друзі. До побачення, друзі. До видіння, камараті. Ahoj, kamaráti. Привіт, друзі. Добрий вечір, друзі. Добрий вечір, камаráti. До побачення. До видіння. До побачення. Добрий день. Добрий день. Студенти а родичі. Студенти і батьки. Добрий день. Добрий день. Добрий вечір, камараті. Добрий вечір, друзі. До видіння. До побачення. Добре рано, студенти. Добрий ранок, студенти. Perfektně.